Добрий вечір, дорогі друзі! Вітаю вас і запрошую взяти участь у 5-му міжнародному конкурсі імені видатної української співачки Примадонни Соломії Крушельницької, який відбудеться із 12 по 22 листопада у Львівському оперному театрі. Щиро вас запрошую, тому що обіцяю вам чесні змагання. Обіцяю вам, що наше журі, яке складається з видатних співаків Європи, буде вас достойно оцінювати. Дорогі молоді співаки, це видатний шанс взяти участь навіть і в оперній постановці. Це дійсно шанс, щоб вашу артистичну кар'єру, вашу долю розвивати у правильному руслі і щоб накопичити необхідний досвід для вашого майбутнього творчого життя. З великою повагою до вас звертається Вікторія Лук'янець, народна артистка України, професор, доктор Віденської консерваторії. Чекаємо на вас!